Її конопляні вироби стали справжнім вибухом. Вони гарні, креативні і дуже екологічні. Тетяна Маркова, дизайнерка, сьогодні в нашій студії. Дуже рада бачити вас. І хочу привітати вас з перемогою, з тим, що ви зробили нарешті і довели усім. І зараз в Україні, я так сподіваюся, що наступний крок – це вже в світі, покажете, що такі конопля – та, яка в Україні вирощується, і ті вироби, які ви запропонували, це отримало належний успіх. І врешті-решт це сталося. Вітаю вас. Дякую вам, Юлія. Дуже рада сьогодні вас бачити та спілкуватися. Дякую за поздоровлення. Це дійсно було для мене несподівано, тому що конкурс New Fashion Zone – це для молодих дизайнерів. Він міжнародний, там були досить такі сильні конкуренти. І я, коли робила свій виступ, я зробила всю роботу, яка була від мене потрібна, і там на якісь там приголомшливі результати не чекала. Але коли отримала нагороду спочатку у своїй категорії Sustainable Fashion, а потім головний приз конкурсу New Fashion Zone, це 100 тисяч гривень на послуги фабрики, на відшив колекції. Я зрозуміла, що це щось неймовірне, що в мене повірили. Це надзвичайно надихає. Ну, справа пішла, так? Так. Тобто, коли ви розробляли цю колекцію, вона була в єдиному екземплярі кожна річ, так? Так. То зараз можна вже відшити і можна носити кому? Мешканцям України? Чи ви будете пропонувати в світі свої роботи? Ви прямо читаєте мої думки. Окрім конкурсу New Fashion Zone, я ще рік навчалася експорту товарів за кордон і маю плани продавати, ну, Україні, звичайно, цю колекцію, також у Європу і у Америку. Мені кажеться, що здається, що це надзвичайно цікаво. Я побачила, що мені задають питання, цікавляться, як відшити, де купити, де побачити, тому скоро буде інтернет-магазин. Я займаюся зараз розробкою. Та уже з цією колекцією я побувала у Талліні. Онлайн, правда, у нас був маркет, але колекція у Кода Хаусі на Таллін Дизайн Маркеті була представлена. І там був, ну, надзвичайно позитивний відгук. Це просто супер. Ми бачимо зараз усе, що тут є. Це вироби з коноплі. Так. Можна сказати, що це 100%. І навіть взуття. Те, що завжди дивує, коли майстер може запропонувати одяг, і це дизайнерські речі розроблені, це взагалі великий плюс, а коли ми ще можемо носити взуття, а воно міцне, до речі, це ж така тканина, яка не рветься, яка може бути цупкою, і можна як тонкі тендітні речі використовувати, так і отакі, які для взуття, і вони ж можуть носити. Так? Не рік, не два, може, так? Так, так, звичайно. Я коли аналізувала ринок і дивилася, що саме з коноплі у світі є, то я побачила там кепки, футболки, такі сорочки вільного крою, ну, як наші вишиванки. Але я не побачила одягу жіночого. Мені, коли я цю тканину тримала у руках, так хотілося створити щось жіночне, щоб... У вас вийшло, Таня, вони неймовірні ці вироби. Ось така сукня, так? Чи це що? Це комбінезон. Це комбінезон. Да, комбінезон. Да. Просто не видно внизу, як він тут. Можна побачити його зараз. Ми покажемо вам. Бачите, це комбінезон. І він виглядає дуже гарно. Він представлений був теж, так? Так. На цьому конкурсі от з ваших речей, які ви запропонували на огляд, так? Ну і взагалі, щоб носити таку річ, мені здається, що тут і модель, мабуть, отримали задоволення, бо воно і виглядає гарно, і сидить дуже влучно, підкреслює фігуру, і виглядає дуже жіночно. Це якщо брати до уваги такі речі. А ви ще запропонували у своїй колекції, я встану, зараз покажу, запропонували ще і на сезон, на той сезон, який зараз нас очікує. Ось, це пальто. Да, тренч, сучасна модель. До речі, вона ось з Талліна, щойно я розпакувала товар, приїхала. Навіть бірки поки що залишилися.
цей тренч там дуже багато міряло людей, і всі мені казали, що супер, що хочуть його придбати, і буду працювати тепер з цим замовленням. Ну, все тепер є. Дуже гарна тканина. Колір ви не фарбуєте. Він залишається таким, який його створила природа, і це теж надихає, тому що дуже добре, коли речі не оброблені нічим, немає хімічного втручання. Трошки, можливо, відбілена тканина, так, трошки світлішою вона стає, але вона не фарбується. Я хочу сказати, що я ще отримала сертифікат на цю тканину, ось саме на основну, яка не фарбована. Замовляла його у Америці, там зробили аналіз, і як з'ясувалося, що всі показники в порядках норми, що тут немає якихось шкідливих речовин, вона дійсно натуральна, це дійсно конопля, і я тепер з цим сертифікатом можу показувати, що дійсно ці речі те, що я заявляю. Є гарантія вже 100%, так, Таня, врешті-решт. Ну, і ось такі іграшки, це ж дітям просто задоволення, і дорослим теж, вони можуть бути інтер'єрними і можуть гратися діти, так? Так, я хочу так ближче показати, таких іграшок ви не побачите ніде. Ну, ви ж бачите, наскільки дизайнерська річ. Я дивуюся завжди ваші фантазії і тому такому, ну, баченню, чи що, я не знаю, сучасного світу, сучасної моди. Ви бачите це, мені здається, на перспективу років на 10, на 20 вперед. Тобто такі іграшки, вони ще будуть довго не виходити з моди. І це, мені здається, взагалі в них немає, мабуть, такого строку, віку немає цим речам. Тобто така іграшка може бути у вашому інтер'єрі і прикрашати, і просто нею можна гратися. Ну, супер. І ще й парасолька. Ще й парасолька є, так? Так, так. У нього. Ну, це... у неї це дівчинка, бачите, сук в сукні. 100% еко-френдлі іграшки, вони повністю з коноплі, там, де набивка, вона також конопляна. Ми в Полтавській області замовили цілу фуру конопляної набивки. По замовленню вже відшили 2000 таких іграшок. 2000 іграшок відшито? Так, да, щоб пошити одну іграшку, це 8 годин. Це ручна робота повністю, тобто виходить, ну, дуже непросто. І дерев'яні гудзики, дерев'яні... Я бачу, все дерев'яне, тут 100% еко-набір в цій іграшки є. Очка, ну, очка теж дерев'яні? Да, так, також дерев'яні. Так. Це дерев'яні бусини. Угу. Тут багато було роботи, як і розумовою, так і ручною, тому що треба було придумати все або із коноплі, або із дерева, або, наприклад, із скріпок ми робили ось такі окуляри. Тобто кожне рішення, воно було дуже зважене, обмірковане і повністю еко. Тань, це все ваші ідеї, так? Ви все це десь генеруєте їх, де берете взагалі? Ну, можу сказати, що в принципі любі ідеї, вони, це щось в повітрі, десь щось бачила, десь чимось надихнулася, десь щось проаналізувала, можливо, хтось там щось підказав. І, ну, важлива ситуація в тому, що я можу генерувати продукт. Я це вже зрозуміла, і мені це дуже подобається. Ну так, бачите, який зараз успіх, і хочеться, щоб він продовжувався ще багато часу, і щоб можна було створити усе, до чого йдуть думки, так? Ну, тобто зараз це одяг, іграшки, взуття, так, вже добре пішло, і бачите, який ведмедик. Я от зараз дивлюсь на нього, просто неймовірний, класний, такі в нього гарні штанці, гарна жилетка. Що в нього тут іще є? В нього є сачок, і ще він ловить, мабуть, когось, не знаю, там, мух чи ще когось. Дуже добрий. Метеликів, мабуть. Метеликів, можливо, так. Отакий класний ведмедик. Ну, зараз в світі йде такий тренд, що людина робить для людини. І ось для мене це, мабуть, саме найважливіше, що створювати такий продукт, створювати такі речі, одяг саме для людей, щоб вони їх носили, щоб вони були якісні, щоб вони були повністю еко. І, ну, тим часом такий дизайн, що жінка могла б, наприклад, у свій гардероб писати цю річ,
і носити з іншими своїми речами, щоб це був такий універсальний образ. Ну так, воно так і буде, звичайно. Я не знаю, чи вистачить у нас часу поговорити сьогодні про все, але хочеться звернути увагу на те, що ви вже принесли. І подивіться, які вуха у цього слоника. Це дівчинка, слоник. У неї дуже гарна сукня і такі чудові вуха. Ну, просто дизайнерські якісь. Я не знаю, теж конопляна іграшка і такий гарний капелюшок. Він знімається, тоді вона ось така, ось так виглядає ця дівчинка. Бачите, з капелюшком, мені здається, ще краще. Багато використовуєте ви і дерева, і інших матеріалів. Ось тут гудзики теж дерев'яні. Так. Видно, що це все відточено. Охайна іграшка. Ну, і пахне, я не знаю, чим, наче натуральними матеріалами, так? Конопля так. Є з запахом? Ну, тобто запах у неї є свій? Особливий? Звичайно, є, але це не та конопля, яка з особливим запахом, це модифікована, вона спеціально вирощується для матеріалу, ну, для того, щоб робити матеріал, називається хемп. І набивка, яка у іграшках, вона також саме з хемпу, тобто це модифікована конопля. Угу. І вона вирощується у нас в Україні, то ви казали, в Полтавській області є, так? Да. Можливо, в Сумській області, бо там сприятливий клімат для того, щоб вирощувати цей продукт, так? Вирощувати цю рослину, коноплю. Так, саме у промислових цілях. Ну так, звичайно, в промислових цілях все це використовується. Дуже гарний носик, ну така чудова іграшка, може бути не лише продуманою, а й так відшитою. Це кожна іграшка 2000 екземплярів, так? Отримала чи? Усього 2000 екземплярів. Усіх так, іграшок, так. Які є у вашій розробці, так? Да. Уже дуже багато їх ми продали. Залишок ще трошечки є, але, в принципі, плануємо розробити ще до кожної іграшки сім'ю. У нас були запити, що хочуть, наприклад, маму слоника, слоненяток та тата. Тому зараз ось плануємо. У мене щодо пошиву іграшок є вже команда стійка дівчат, які займаються цим. І це дуже приємно, коли ти розумієш, що все чітко працює, все вже у нас налагоджено. Угу. Тань, а от з приводу того, що ви живете в Дніпрі, переважно дизайнери, які вже планують собі подальшу роботу і розвивати як себе, так і свій бізнес, вони кудись їдуть. Або до Києва, або то центр, то так там генеруються усі ідеї, нібито там, і той мозок, він ніби там працює і залишається, або кудись за кордон, і дуже було б недобре для нашої країни, мабуть, ну і для нашого міста, щоб їхали люди і розвивались десь там. Чи плануєте ви життя, подальше життя у Дніпрі, чи, можливо, у вас є якісь плани? Ото дуже цікаве питання. Поки що я знаходжуся у Дніпрі, в мене дуже багато ідей, планів. Я маю вже задумку на наступну колекцію, це буде щось там феєричне, у наступному році буде презентація. Я, в принципі, маю і підтримку, і коли потрібно, мені збираю команду, і виходить все досить доволі стабільно та чудово. Ось мене запросили 6 числа до Одеси на Одеса Fashion Day, і я так розумію, що потроху-потроху воно буде йти далі, і я з задоволенням приймаю участь де завгодно, ну, розповідаю про конопляні вироби, тому що, ну, дійсно, це крута тема. Це справді класно. І, знаєте, тут тема само собою, а от якщо ви бачите, як цю тему можна розвивати, і що можна з коноплі зробити, і скільки є ідей просто неймовірних, ми трошечки зараз подивимось фото, ви нам покажете ще, як все відбувалося, і фото є, і трошки відео. Головне, щоб часу у нас вистачило, але всього потрошки, і ми побачимо зараз, так? Гаразд. Це тут розкажіть, що тут було, що відбувалося. Це ви були в Києві, так? Так, це я була на фіналі конкурсу New Fashion Zone. Ось ідуть мої дівчата-моделі, моя команда. Вони представляли колекцію. Ось ми бачимо там рубашку, бачимо дерев'яні прикраси, штани, юбка, конопляні кеди, сумка це та обруч. Все це з коноплі.
Дуже гарні речі, просто ми бачимо, що дівчата йдуть так невимушено, видно, що їм нічого не заважає. Тобто все говорить про те, що конопляний одяг, він може бути налаштований на звичайне життя. Це не лише фешн-образи, які потім неможливо носити, а усе це спеціально розроблено для того, щоб зручно було і у звичайному житті, так? От так, я коли малювала ескізи колекції, я якраз так і планувала, що це повинен бути цікавий дизайн, але таке, щоб можна і поїхати, наприклад, на роботу, в офіс, перевдягнутися, трошки додати аксесуарів і піти на якусь подію. Навіть там ось буде скоро комплект з такими шикарними рукавами, переробка моя українського костюму ось пішла. Дівчина, тобто запросто. Це, так, оця модель буде ще відпрацьована, так? Так? І вона такою ж і буде, не будете ви її ще, можливо, допрацьовувати. Це вже все, це вже ідеальний варіант, той, який ви у собі уявляєте. Так, так. І, в принципі, ось, наприклад, цей варіант, там, де йде дівчина у сарафані, там отакий одягла, да, отакий пояс, він спеціально з карманом для телефону. Угу. І, в принципі, це дуже зручно. Кармани ми дуже полюбляємо зараз у сукнях, тому вони там є. І знизу футболка, може бути люба блуза, тоді це буде вже більш такий офіційний образ. Угу. І плюс воно, все до тіла дуже приємно. Дуже приємні, до речі, речі. Якщо можна доторкнутися, ось зараз я можу доторкнутися до рукава. Я скажу, що коли так дивишся на тканину, здається, що вона от така цупка. А коли ти її тримаєш, то одразу відчувається якась легкість. Вона приємна і навіть м'якенька. Тобто конопля має ще і такий плюс великий, що можна її носити, і дуже в зручному вигляді вона може бути представленою. Можна ж її зробити і такою тоненькою, тонкотканою, не грубою, а досить тоненькою, щоб використовувати її, можливо, як спідню білизну, щоб можна було з неї маски. От, до речі, я покажу зараз ті маски, які ви теж принесли з собою. Ось бачите, як вони виглядають навіть з вишивкою. Так? Вишивка теж з коноплі? Ні, це кружево з хлопку. Маски ці створюю я з залишків від виробництва колекції, тобто я за те, щоб не викидати тканину, а придумувати, як її реалізувати, і щоб це було все з користю. Тому кожен шматочок, він використаний і є якась гарна ідея з нього. Це дуже добре. Без відходів виробництва це взагалі мрія кожного дизайнера. Ну, зараз хочу показати ще ось тут такі прикраси. Це дерево, так? Так. Щодо прикрас, створила моя подруга дизайнер аксесуарів. Тобто в мене був запит, що треба повністю все еко, і по моєму запиту вона зробила для показу ось такі дерев'яні сережки. Дуже гарно доповнили образ. Просто гарно, бо такі кольори не дуже яскраві якраз у стилі еко, вони трошки приглушені такі м'які, ми бачимо і зелений відтінок, і трошки коричневого, але дуже гарно гармонує з усім, що ви представили, і останнє, що у нас ще залишається, і що ми ще не показали. Це такі кеди. І з кедами теж окрема історія, бо ви мені розповідали, що ці кеди були дуже швидко зроблені спеціально для колекції, яку ви презентували в Києві. І справді бачимо, що тут є навіть такі мотузочки еко, з еко-стилю, і так, дівчатка з задоволенням їх взули і носили. Так? Це було дуже швидке рішення. Я розумію, що коли швидко щось вирішуєш, можна отримати дуже гарний результат, тому що вони вийшли і зручні, і на виробництві там спочатку всі були дуже здивовані, як можна так швидко це розробити, але коли ти маєш енергію, коли ти маєш посил, віриш у те, що ти робиш, то завжди виходить дуже гарний
результат. Тань, я насправді пишаюся тим, що є у нас такі дизайнери, що вийшло все і вийде й далі. І я в цьому не сумніваюся жодного разу. Знаю, що ще світ дізнається про вас, про ваші роботи. Вже початок пішов, початок дуже добрий, успішний. А ми всі сподіваємося, що буде ще краще. Тому бажаємо вам величезного успіху. І, ну, звичайно, приходьте до нас, розказуйте, діліться своїми враженнями. Ну, а ми вже зараз з вами попрощаємося ненадовго, зустрінемось за декілька хвилин.